Дарці, естафета, вправність і влучність, волейбол і канат. 3 години насичених спортивних баталій, 4 збірні, кожен з яких прагне перемогти і відстояти честь виробництва, яке представляє. Це ще не окончательна победа, емоції бурні, хлопці надіжні, тому страшно не було. Щойно команда «Лілі» одержала перемогу у волейболі, випробування, в яких фрунзенці можуть проявити свій характер, різноманітні – від спокійного дарцу до емоційної естафети. Ну, в общем, я довольна всем. Нам все нравится, все бесподобно, организовано настолько все отлично, молодежи много, погода способствует этому. Хотя не солнышко, но это настолько мелочи. Даже, говорю, настроение зашкаливает, просто эмоции, море, ураган, все отлично, все хорошо. Праздник классный, мы собрались все вместе по-спортивному отметить. День молодежи, день Конституции. Это, скажем так, самая активная часть и самая лучшая часть и самая классная часть молодежного коллектива завода. А ще найбільш сильна і витривала справжню козацьку міць видно у змаганнях з перетягування канату. В таком празднике не участвовать невозможно. Здесь не было побежденных, были только победители. И вообще праздник действительно удался. Кожен виступ проходить за шаленої підтримки вболівальників. Молодці! Молодці! Що далося в знаки, зізнається Світлана Супрун. Ми дуже старалися, боролись за победу. Ми грали 3 партії. Не все вийшло, але всі наші друзі за нас боліли. І благодаря цій підтримці ми победили. Втім, без подарунків не залишилася жодна з команд учасниць. Усі отримали призи для відпочинку в колі друзів. В это тяжелое время, как никогда, надо демонстрировать командный дух и быть едиными. А где еще, как на совместных соревнованиях, достигается это единство? Поэтому в День молодежи, молодежь нашего предприятия собралась в первую очередь для того, чтобы показать свое единство. Підтримка і єдність для заводчан і справді не порожній звук. Це довела народна молодіжна премія, яка проходить на підприємстві вперше. Її учасниками стали 33 молодих фрунзенці, чию активну життєву позицію відзначили колеги-заводчани. Этот праздник, День молодежи, в этот раз он особенный, потому что мы в преддверии организовали конкурс, причем это было народное голосование, проголосовало более 1200 человек. У нас было 33 номинанта по номинациям «Защитник Отечества», «Волонтер», «Профессионал своего дела», «Культура и спорт». Ну вот 9 ребят и девчат у нас стали лауреатами. Професіоналом своєї справи фрунзенці назвали 32-річного Андрія Кіяшко. У категорії «Захисник України – волонтер» найбільше голосів віддали за Тетяну Шатилову, яка регулярно ділиться кров'ю з воїнами АТО. А у номінації «Культура і спорт» кращим визнали Олексія Шнейдмана. Під час заходу вшанували і тих заводчан, які віддали життя, захищаючи Україну. Додатково до раніше отриманої допомоги родинам загиблих героїв перерахували по 3 тисячі гривень. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ.